Отже, на території Буковини 23 квітня мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, вдень становитиме плюс 18, плюс 20. У Чернівцях 23 квітня мінлива хмарність, опадів не очікується. Температура повітря вночі коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, вдень становитиме плюс 17, плюс 20. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1950 році плюс 26, а мінімальна у 1955 мінус 3. Час сходу сонця 23 квітня 6 година 16 хвилин, а заходу 20:14. Тривалість світлового дня 13 годин 58 хвилин.